На цьому місці праворуч від архікатедрального собору будують капличку. У ній освячуватимуть воду стаціонарно, без пересування важких металевих конструкцій, якими користувались до цього. Ми маємо таку подвійну ціль. З одного боку, це буде капличка, яка буде служити пасторальним потребам нашої парафії, але з іншого боку, це також буде гарна криниця з смачною водою для всіх тернополян і гостей міста. Капличка будується за кошти, які жертвують наші парафіяни, також певні будівельні організації, які беруть участь у будівництві, вони долучаються також певними також своїми коштами. Попри унікальність каплички, вона буде ще й зручною. Для людей з особливими потребами, стареньких бабусь та дідусів, матерів з візочками збудують пандус для зручного доступу до криниці та собору, розповідає священник. Я думаю, що в цілій Україні на сьогоднішній день немає нічого подібного, оскільки ми хочемо, щоб вона використовувалася також в зимовий період на час посвячення йорданської води, відповідно, коли є температура дуже сурова, так, і є великі морози на Україні у той час. Отже, ця система, яка буде автоматична, вона буде функціонувати в такий спосіб, щоб вода не промерзала в період, коли буде подаватися, але також і щоб механізми, які будуть подавати воду, були також постійно обігріті і не промерзали. Отець Андрій Романків сподівається, що ця новинка буде цікавою для Тернополя. Зводять капличку, подібну до архітектури самого архікатедрального собору. Над проектом впродовж року безкоштовно працювали архітектори Андрій Городій та Василь Циць. Надзвичайно багато працювалося цілий рік для того, щоб також архітектурно вона вписувалася в архітектурний комплекс архікатедрального собору, тому також є кропітка робота щодо виливання колон, капітелей, які будуть відповідати тим рисам катедрального собору, які вже існують. Також щодо самої конструкції даху, ми хочемо, щоб він вже був з міді. Духовенство сподівається, що будівництво каплички, яке вже розпочали, завершать до початку зими. Тоді на водохреще віряни вже точно зможуть там освятити воду.